Аномальна спека щодня б'є нові рекорди. У Чернівцях кілька днів поспіль синоптики фіксують перевищення добового історичного максимуму. Востаннє такі спекотні дні зафіксували 65 років тому. Нині ж значного похолодання синоптики не обіцяють. Натомість лікарі радять піклуватися про власне здоров'я. А рятувальники застерігають утриматися від купання на водоймах, які не розраховані для відпочинку. Як чернівчанам врятуватися від спеки? Який одяг краще носити в ці дні? Які продукти краще споживати у таку спекотну погоду та де купатися, розкаже Олена Крячко. Аби вберігтися від спеки, лікарі радять обмежити перебування на вулиці з 10 ранку до 16 години. Носити головний убір – вільний одяг, бажано з натуральних тканин. А ще приймати прохолодний душ. У Чернівцях зробити це можна навіть на центральній площі міста. Розприскувачі води другий рік поспіль влітку працівники Чернівці водоканалу встановлюють на центральній та соборній площах. Вуличним душем користуються як діти, так і дорослі. Важливим для здоров'я людини під час спеки є харчування та споживання достатньої кількості води. Пити більше простої водички з додаванням м'яти, лимону, такі якісь морси, але не газовані напої, обов'язково це мають бути прохолодні, не додавати багато льоду, щоб не потім не лікуватися в лікаря. Старатися менше їсти меншу жирну їжу, такі якісь легкі салати. Не вживати солодку їжу так само, щоб краще це пережити нам. Старатися приймати холодний душ не крижаний, такий, щоб не було, щоб був контраст в тепленький, потім трошки додаємо ще більше до холодної водички. У ці аномально спекотні дні до лікарів побільшали звернення від людей зі скаргами на тиск. Якщо ви перебуваєте на вулицю, зайти в будь-яке приміщення, зараз є ж багато кафешок, навіть навіть у нас в поліклініці, тут на першому поверсі більш такий кам'яний у нас підлога, присісти, попити холодної водички, як можна, якщо є можливість прилягти навіть собі трошечки, і буде легше. Якщо ви бачите, що нічого не стає краще, темніє в очах, крутиться в голові, то обов'язково викликаєте швидку. Ми запитали у людей, як вони рятуються від аномальної спеки та якими лайфхаками користуються вдома. Холодним квасом. А ще можливо якийсь лайфхак? Басейн. Хіба враженнями? Я не з самого міста, але приїхала здалеку, щоб подивитися, власне, Чернівці. Багато закладів, багато холодних напоїв і багато гарних місць. Якщо трошечки відволікатися, то саме то. Тут іще спекотніше, ніж в Києві, ми кияни. Там більше зелені, а тут для мене був просто відкриття. Нічого не можу нормально спостерігати, ніяку красу того, що просто все плавиться. П'ємо холодне, обливаємось холодним. Сьогодні їдемо додому в вагоні без кондиціонера, бо зараз їх там просто не вмикають. Тому тримаємось. Ми ж трошки в Чернівцях, 56 років живемо, то слава Богу, ми пам'ятаємо все. Дома нормально, 24 градуси, перший поверх, красота, заходиш як... Так, як в раю. Жарка погода – це просто кошмар, тому ми стараємося рятуватися холодною водичкою, можна пшикатись водичкою також, ну вода – це святе. Також можна намочити рушничок і обвернути собі шию, і так ходити, щоб було також прохолодно. 25 років займаюся бігом, і для мене ця спека – це от, я йду і нічого. А, я, да, і, звісно, полотенечко холодне, от, в ванну зайшов, обтерся полотенечком, не витирається, да, і ще й далі займається своїми цими. Харчування харчуюся один раз на день. Користуватися кондиціонерами та вентиляторами необхідно обережно, оскільки саме кондиціонери можуть стати причиною бронхітів і навіть пневмонії влітку. Я дивлюся, ставлять люди 18 градусів, це дуже мало. Зараз температура на вулиці плюс 40, ставити плюс 27. Це найбільш така реальна ця, і, повірте мені, буде набагато нам комфортно. Якщо немає можливості кондиціонеру, то завішувати вікна якимись такими світлими шторами, старатися не відкривати вікна, щоб теж не поступало гаряче повітря. Ну, якщо є вентилятор, це було б, звісно, дуже добре. Якщо немає
зараз світло в нас, то набирати собі можна взяти якісь простирадло або рушничок. Я читала, що є такий японський метод, беруть рушничок і ставлять собі як шарфік. І воно теж дуже гарно допомагає охолодитися. Лікарі застерігають батьків відмовитися від прогулянок з дітьми у розпал спеки з 10 до 16 години та не забувати про домашніх тварин, які також потерпають від аномальної температури повітря. Олена Крячко, Олександр Окіпняк, новини Січ4.